Про погіршення стану Сергія Скрипаля та його дочки заявили британські медики. Кажуть, нервово-паралітична речовина новачок сильно вразила мозок постраждалих, і це може серйозно вплинути на їхні розумові здібності. Водночас наслідки впливу отрути у довгостроковій перспективі досі точно невідомі. За майже 3 тижні після отруєння екс-полковник ГРУ Сергій Скрипаль та його донька перебувають під потужним впливом седативних препаратів. Їхній стан лікарі оцінюють як стабільно критичний.